Ці кадри 2009 року бачив весь світ. Від них здригнулася не лише Україна, а й вся Європа. Росія перекрила газовий вентиль просто посеред зими. На особисте рандеву з Путіним поїхала тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. З Москви поверталася з газом і з новими контрактами. Щоправда, що довелося віддати за них, країна дізналася тільки згодом. Подробиці контракту приховували навіть від тодішнього президента. Ця сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижнів 3-4, через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були наскільки жахливі. Контракт Путіна-Тимошенко зобов'язав «Нафтогаз» купувати 52 мільярди кубів газу на рік за ціною 450 доларів за тисячу кубометрів. Попри те, що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги, Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну. Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України. Лише після Революції Гідності стало зрозуміло, гарантований обсяг був завищений щонайменше вдвічі, як і ціна на блакитне паливо. Для порівняння, нині Україна закуповує лише 10 мільярдів кубометрів іноземного газу на рік. 50 в контракті і 10 зараз. Куди йшли ці 40 мільярдів різниці? Наживлення корупції, які нашими зусиллями ми зупинили в енергетичному секторі. Проте наслідки цієї оборудки найвищого масштабу країна відчуває і зараз. У «Нафтогазі» збитки від цих контрактів оцінили у 32 мільярди доларів. Це понад третина від усього бюджетного дефіциту у 2019-му. 10 років тому назад фактично російська сторона в особі «Газпрома» отримала одностороннє право дискримінувати Україну в питаннях транспортування та в питаннях продажу газу. На момент підписання контракту ринкова ціна в Німеччині становила приблизно 360 доларів за кубічний метр. Базова ціна контракту, яка не вступила в дію моментально, тому що на перший рік діяла знижка, а вступила в дію через рік після підписання, тобто з 10-го року, становила 450 доларів. Що це означає в цифрах для всієї країни? Україна стала залежною фактично від політичних знижок. Ми всі добре пам'ятаємо в період з 10 по 14 рік, коли відбувались постійні політичні перемовини, і контракт на придбання газу був одним з центральних елементів або головних інструментів, яким Російська Федерація активно і, я б сказав, відносно успішно тиснула на Україну. Про які політичні знижки ми говоримо? Це Харківські угоди 10-го року, які коштували нам окупаційних баз на Криму. Це знижка грудня 13-го року, яка була надана в обмін на відміну від цесації. І я думаю, що багато людей погодиться, що саме ці знижки стали однією з передумов того, що відбулося пізніше, тобто окупації. На тижні у Верховній Раді зареєстрували постанову. Вимагають ініціювати перевірку і національний аудит наслідків газових контрактів, а саму їхню авторку притягнути до відповідальності.